17 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 30 листопада, 1372 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. Надзвичайна подія на Дніпропетровщині. В одному з судів Нікополя пролунав вибух. Є загиблі та поранені. Про це повідомили у Національній поліції. Вибух стався саме під час судового засідання. Там слухалася справа про вбивство. Чоловік витягнув дві гранати та підірвав їх просто в залі суду. Підривник загинув на місці. Розглядався матеріал по факту вбивства, яке було наприкінці 2015 року. Тоді в місті Нікополі стався розстріл двох чоловіків. І чоловік, який зараз підірвав гранати, це батько одного із загиблих. Сталося це наприкінці судового засідання, коли оголосили, що суд буде перенесений у зв'язку з неявкою адвоката. Від вибуху постраждало 12 людей, їх доправили до Нікопольської лікарні. Серед постраждалих два конвоїри, співробітник суду, секретар і одна цивільна особа. З місця происшествия 11 чоловік з мінно-взривною травмою різної степені тяжкості. Троє постраждалих в тяжкому стані, а остальні – легкої степені, поверхнесне осколочне ранення. Один из пострадавших у нас в операционной умер в связи с травмами, несовместимыми с жизнью. Першій у світі демократичній мусульманській республіці мало б виповнитися 100 років. У 1917-му на перших національних зборах кримських татар Курултаї була проголошена Кримська Народна Республіка. Вона проіснувала кілька місяців, бо владу силу відібрали більшовики. Але факт її проголошення має величезне значення не тільки для кримських татар України, але й для всього світу. Курултай – національний з'їзд кримських татар. 100 років тому відбулося перше засідання в Бахчисараї. Ця подія стала визначною віхою у формуванні кримсько-татарського народу. Упродовж цього революційного 1917 року кримські татари, як і інші народи колишньої Російської імперії, пройшли шлях до створення власних демократичних політичних інституцій і проголошення національного самоврядування. З'їзд обрав тимчасовий кримсько-мусульманський виконавчий комітет, голову якої став Номан Челебіджіхан. Він же одночасно став і муфтієм. В этот самый переломный момент истории Крыма у Крыма был шанс получить совершенно иное развитие, изменить траекторию своего политического пути вот с такого очень трагического на позитивное. Но, к сожалению, этого не произошло. 100 років тому на першому Курултаї корінний народ півострова намагався протистояти насуванню на нього большевицької загрози і зробив спробу об'єднати всі народи Криму в Кримську Народну Республіку. Вона була одним з перших в світі проєктів демократичного ладу в мусульманському суспільстві. Перший Курултай продемонстрував, наскільки давніми є демократичні традиції в Україні і Криму. Заходи, приурочені до ювілею, пройдуть в різних куточках України, Румунії, Туреччини, розповідає голова Мечлісу Рефа Чубаров. Так, в рамках ювілею в грудні буде винесена на обговорення Конституційної комісії України зміни щодо статусу Криму. Зараз цей текст спрямовується до членів робочої групи, це 25 членів Конституційної комісії і залучені експерти, в тому числі члени Меджлісу кримськотатарського народу. В нашому підготовленому цілісному тексті є і норма вищим представницьким органом кримськотатарського народу, є Курултай кримськотатарського народу, який формує Меджліс кримськотатарського народу, котрий здійснює повноваження, визначене Курултаєм кримськотатарського народу. На прес-конференції презентували медіакомпанії та ролики до відзначення 100-річчя першого Курултаю. Ільвіна Сідулаєва, Іслям Пінка, Заман, АТР. Діаспора кримських татар у Туреччині спотворює події, які відбуваються у Криму, зокрема про причини смерті воджі Кашка.
Таку заяву оприлюднили на сайті російського посольства у Туреччині. У дипломатичній установі написали, цитата, «Насправді Меджліс кримськотатарського народу займається шантажем і здирництвом, жертвою якого став чесний громадянин Туреччини. Він трапив у халепу після знайомства з онучкою Веджіє Кашка». Кінець цитати. Як відомо, 23 листопада після обшуків і затримань, що проводили ФСБшники, у Криму від серцевої недостатності померла ветеран кримськотатарського національного руху Веджіє Кашка. В окупованому Криму призначили дати розгляду апеляції на арешт затриманих 23 листопада кримськотатарських активістів. Засідання щодо Бекіра Дегримежі та Руслана Трубача заплановані на 6 грудня щодо Кязі Маметова і Асана Чапуха на 5 грудня. Апеляції та арешт розглядатиме підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Якщо суд відкине клопотання захисту, затримані залишатимуться під вартою до 15 січня. Кримсько-татарських активістів затримали 23 листопада. ФСБ закидає їм вимагання в особливо великому розмірі. Бранцям Кремля з Криму знову відмовили у праві на освіту. Федеральна служба виконання покарань вже вдруге відкинула запит керівництва Таврійського національного університету імені Вернадського в організації освітнього процесу для кримських політв'язнів Олександра Кольченка та Норі Прімова. Відомо, що вони забажали отримати вищу освіту, перебуваючи за ґратами. Зокрема, Кольченка поновила на другому курсі географічного факультету ТНУ, а Норі Прімов хоче здобувати вищу юридичну освіту. Першого листа з проханням організувати їхнє навчання направили до російських структур цього червня. Ми зателефонували ректору ТНУ Володимиру Казаріну. Спочатку було сказано, що вони відказують нам, тому що ми іноземний вуз, а це заключені Російської Федерації. Нам тоді сказали говорити о другому, що немає можливості обезпечити їх технічними средствами для цієї учоби. Ми відповіли, що ми готові самі предоставити и компьютер, и ноутбук для наших студентов. Последние ответы из Федеральной службы исполнения наказания, они носят совершенно деструктивный характер. Они сказали, что они вообще отказывают обсуждать вопрос. Олександра Кольченка засудили в Росії до 10 років колонії суворого режиму. Закидають йому нібито підготовку терактів в окупованому Криму. А Норі Прімов отримав 5 років в'язниці. Йому інкримінують участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Національне антикорупційне бюро ніяк не порозуміється з Генпрокуратурою. Цього разу у конфлікт втягнули ще й Службу безпеки України та Державну міграційну службу. СБУ затримала детектива НАБУ при спробі передачі хабара першій заступниці голови міграційної служби Діні Пімаховій. 15 тисяч доларів чиновниці передавали нібито за легалізацію кількох іноземних громадян. Заступниця очільника міграційної служби Діна Пімахова заявляє, вона не знала, що хабар їй пропонує детектив НАБУ. Запевняє, на гроші не спокусилася і сама звернулася із заявою до СБУ. Він продовжив таке пропонування, але ж при цьому зазначив, що за це може бути певна грошова винагорода. Після того я йому зазначила, що за такі дії передбачена законом відповідальність. Але ж він мені сказав, що тоді я буду вимушений звернутися до інших осіб. І в заяві у мене зазначено, що це Сергій Тетенков, представник фонду арабського інвестиційного Мубадала. Я абсолютно не знала, що він є представником або працівником Національного антикорупційного бюро. У свою чергу НАБУ дії силовиків назвало диверсією. Мовляв, СБУ та Генеральна прокуратура втрутилися у спецоперацію бюро, яка мала на меті виявити учасників організованого злочинного угруповання у Державній міграційній службі. В антикорупційному бюро стверджують, їхній детектив працював під прикриттям. І саме Пімахова вимагала у нього 30 тисяч доларів хабара. І операцію НАБУ силовики зірвали під час передачі першої частини грошей. Директор НАБУ Артем Ситник та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький припускають, генпрокурор Юрій Лисенко міг бути не повністю обізнаним у деталях їхньої спецоперації. А тому сьогодні вони пішли на розмову до ГПУ, аби особисто просвітити Луценка. На жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції. І вона фактично припинена, на жаль. І всіх фігурантів, яких ми вели, ми вже задокументувати не зможемо.
Ми сподіваємося на взаємну співпрацю Генеральної прокуратури і відкритість таку, яку ми надаємо в наших провадженнях. Тут є дані, вже розголошені, ми прокурори, як прокурор дали дозвіл на розсекречення необхідних документів. Сам же генпрокурор Юрій Луценко у діях першої заступниці Державної міграційної служби ознаки корупції побачив. Каже, він під час перевірки цієї служби представниками НАБУ і САП Пімахова озвучувала суми за виготовлення підробних паспортів та посвідок для іноземців. Коли є? Високопосадовець ДМС точно не є ангелом і в її розмовах є ознаки корупції. Впевнений, що слідство НАБУ, ну і детективи НАБУ, мають дати цьому оцінку, і це має певну юридичну перспективу. Їй пропонувалося прийняти рішення завідомо з порушенням закону. Це з точки зору європейського законодавства, українського законодавства та навіть моралі неприпустимо. Генпрокурор додав, що агенти НАБУ не затримані, а двох із них в понеділок чекають на допит. Олена Стецюк, Оксана Гуцул, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мавлія Мухтарова менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.